5, 4, 3, 2, 1, 0. На сумніви часу немає. Зміни життя за 60 секунд. Друзі, їдемо разом з вами далі, і, як ви знаєте, весь цей тиждень ми нагадуємо вам про гігієну і правила гігієни, тому вони вже стали, знаєте, такою невідкладною нашою частиною, дуже важливою на нашому радіо і в нашій рубриці «Зміни життя». Тому що потрібно починати з себе, друзі, потрібно починати також і з гігієни. Це дуже важлива така частина, і от сьогодні говоримо про нігті. Як піклуватись про нігті? Під нігтями, друзі, збирається реально багато бактерій, яєць, глистів, навіть бруд, пил та всякого іншого. А це все може потрапити нам у рот і викликати певне захворювання, тому краще носити короткі нігті та регулярно їх чистити. Дівчатка, це, звісно, більше для вас, тому що, ну, навряд чи хлопці довгі нігті собі все ж таки залишають. Чи там, ну, дівчата люблять просто нарощувати, так? І я впевнений, що ви за ними слідкуєте дуже добре, але все одно краще себе обезпечити та зберегти. Частини нігтів потрібно нігті спеціальними такими манікюрними інструментами, але не підручними засобами. Знаєте, як от ніж, ручка, голка, ще щось, друзі. Потрібно, ну, не потрібно нічого туди запихати, будь ласка. Підрізати їх варто раз на тиждень, підрізати, так? Раз на тиждень і трохи рідше на ногах, ніж там раз на тиждень, можливо, раз на два тижні на ногах, так? Як часто треба мити руки? Друзі, це також дуже цікаве таке питання, тому що, ну, от вчора, пам'ятаєте, ми говорили про обличчя, що мінімум двічі потрібно на день вмиватися, і дівчата, які мають манікюр, потрібно додатково ще змивати весь цей манікюр, так? І от щодо рук, друзі, це найважливіші пункти особистої гігієни, про руки, тим паче зараз. Регулярне миття рук знижує ризик захворіти на кишкові чи респіраторні інфекції. Тобто йдеться, наприклад, там про ГРВІ або інші віруси, які передаються не тільки повітряно-крапельним шляхом. Мити руки варто так часто, як це потрібно. Однак є деякі обов'язкові етапи. Перед їжею, після походу в туалет, після прогулянки на вулиці, громадських міст. А ще перед та після зміни підгузків, наприклад, всіляких інших гігієнічних засобів, після контакту з тваринами. Все інше, друзі, вже більш-менш опціонально, можна щось вже думати, щось прибирати чи додавати, але це дуже важливо для нашої гігієни. Не забувайте ні про нігті, ні про взагалі руки ваші. Це дуже важливо, тому що, знаєте, зараз просто все продається через руки. Весь цей громадський транспорт, ви не уявляєте, скільки людей тримали за один той поручень за увесь день. Тому піклуйтесь про себе і слідкуйте за своїм здоров'ям. Не забувайте, що все ж таки ви дуже важливі. І таке маленьке, скажімо, така маленька звичка, як мити руки, вам дійсно може навіть врятувати життя. Любові не може бути занадто. Радіо голос.